За консистенцією пальмова олія схожа на вершкову, але коштує набагато дешевше. Тому виробники вважають за краще використовувати саме її. У кондитерській промисловості це виправдано. Пальмова олія краща, ніж маргарин, який містить трансізомери жирних кислот, шкідливі для здоров'я людини. Але в молочній промисловості пальмову олію застосовують тільки заради здешевлення продуктів. З цієї олії в нашій країні роблять замінник молочного жиру. Після такої глибокої переробки в маслі практично не залишається вітамінів та інших корисних речовин. Згідно із законом, використовувати замінник молочного жиру в молочній промисловості дозволено. Але називати продукти в цьому випадку треба інакше. Не вершкове масло, а спред. Не сир, а сирний продукт. Щоб споживач усвідомлено робив вибір на користь сурогатної, але більш дешевої продукції. На жаль, багато виробників використовують замінник молочного жиру, але приховують це, тобто фальсифікують продукти. Про шкоду рафінованої пальмової олії можна говорити багато. Пальмова олія – це канцероген і сприяє розвитку раку. Крім того, в ній багато насичених жирів, і це сприяє розвитку серцево-судинних захворювань. Пальмова олія – тугоплавка, а це значить, що не повністю виводиться з людського організму, утворюючи шлаки. Розглядаючи пальмову олію та її шкоду для організму, не можна не сказати, що у ряді розвинених країн відмовились від застосування її в харчовій галузі, а на упаковках з готовою продукцією обов'язково має бути інформація про її вміст у виробі. Фахівці кажуть, що повністю уникнути пальмової олії в складах продуктів нереально, оскільки вона є в більшій частині покупних готових продуктів. Дієтологи ж, в свою чергу, наголошують, що шкідливий вплив цієї олії проявляється при її постійному вживанні і радять відмовитися від готових кондитерських товарів, перейшовши на домашню випічку. Отож, харчуйтеся правильно та будьте здорові!